Про ці проблеми, які гальмують регіональну економіку, і які є способи вирішення цих проблем, спілкуємось нині із пані президентом Хмельницької торгово-промислової палати Наталією Біляковою. Добрий вечір. І з першою заступницею голови регіональної ради підприємців Хмельницької області, яка функціонує при Хмельницькій обласній державній адміністрації, так, пані Наталією Потаповою. Доброго вечора. Пані Наталія, окресліть, будь ласка, спершу ви, як представниця Ради підприємців, у ті основні виклики, з якими підприємці стикнулись, а з якими промисловці. Пані Наталія, вас як президента торгово-промислової палати попрошу розказати нам. Прошу, пані Наталія. Виклики в основному заключаються в тому, що в нас немає доступу, нормального доступу до фінансування, до кредитів. Ті кредити, котрі 5-7-9, вони майже для бізнесу недоступні, тому що там потрібні тверді застави, а у бізнесу їх немає, особливо у малого бізнесу цих застав немає. Другим викликом є те, що в нас ринок праці абсолютно не проаналізовано по де-факто, існує лише де-юре, тобто в нас безробітних по статистиці дуже багато. Але коли ми подаємо вільні вакансії, заповнити їх попросту ніким, тому що 70% в центрах зайнятості – це держслужбовців, і лише 30% там дійсно безробітних, але безробітних, котрі, власне, з якихось таких або інакших причин вони не можуть зайняти вакантне місце і взагалі піти працювати. І найбільший виклик, котрий сьогодні є, існує в державі, це, звичайно, відтік робочої сили. Відтік працездатного населення – то є найбільша проблема, тому що від цього залежать об'єми виробництва, від цього залежить продуктивність праці, від цього залежить споживчий попит. Тобто ті важелі, котрі, власне, керують підняттям економічних процесів, потоком економічних процесів в державі. На сьогодні ми лише ініціюємо зараз раду бізнесу, збір ради бізнесу, так ніби нам обіцяють, що буде встановлено дату. Ми на сьогоднішній день ініціюємо зібрання громадської ради при податковій службі, при нашій обласній податковій службі. Можна побороти і високі податки, хоча ми боремося теж з цим явищем, і загальну систему оподаткування, і всілякі навантаження в тому сенсі, коли ми будемо забезпечені людським ресурсом, об'ємами і продуктивністю праці. Якщо говорити про промисловість, то я думаю, що тут потрібно зосередитися точно так же і на малих, і на середніх підприємствах. Значна частка, можливо, і великого бізнесу також це стосується, проблеми, які сьогодні існують. А які це самі основні проблеми? Ну, на нашу думку, це необхідність модернізації виробництва, необхідність зниження енерговартості цього виробництва. І, звичайно, необхідність диверсифікації ринків збуту. Тому що хочемо ми цього чи не хочемо. Але сьогодні в глобальному світі багато країн змінюють свої потоки сировинні, змінюють сьогодні, відкривають нові ринки для своєї продукції. І вони субсидують свого товаровиробника для того, щоб ця продукція могла якомога швидше потрапляти на нові ринки і бути конкурентоздатною. Крім того, звичайно, питання промислового безвізу, яке сьогодні стоїть на порядку денному, яке потребує негайного вирішення. Всі ці процеси, вони реалізуються поступово в нашій державі. Але справа в тому, що це не можна зробити одномоментно. І от тут дуже гарним чинником могли би виступити нові законодавчі зміни, якщо б вони були прийняті саме в тому ключі розвитку індустріальних парків, технопарків. Тому що без цього ресурсу ми ніяк не зможемо зрушитися вперед. Надання преференцій саме власному товаровиробнику, локалізація виробництва, тобто використання всіх тих ресурсів і навчальних закладів, об'єднання зусиль з нашими виробничниками. Тут без дуальної системи освіти також неможливо обійтись. Тобто це комплекс таких от чинників системних, які треба зв'язати воєдино і отримати від цього великий синергетичний ефект. Я думаю, що всі шанси у нас є, тільки потрібно активно включатися. І саме головне – це почути один одного і вибудувати оті містки довіри, які сьогодні заважають нам прийти до якогось такого швидкого консенсусу і вирішення необхідних проблемних питань. Чого не вистачає, от без змін до законодавства, а от на місцевому рівні, чого не вистачає, аби вже почати ці проблеми вирішувати? Чи можливо? Чути бізнес. Я вам скажу, чого не вистачає. Не вистачає того, аби чули
що радить бізнес. Сьогодні задля того, аби, скажімо, рухатися вперед, правильно Наталя Миколаївна сказала, що існує дуже багато можливостей, і світ рухається, ну, скажімо, обмін досвідом, до прикладу, да? Можливо, залучення фінансових ресурсів не лише через кредитування, а можливо, залучення через якісь банківські механізми. Маємо надію і сподівання на те, що сьогодні влада все-таки розпочне свій діалог з бізнесом, відкритий діалог, і бізнесу багато в чому допоможе. Ми на початку, ми маємо один одного почути, ми маємо напрацювати дорожню карту, куди ми йдемо, задля чого ми йдемо, якісь пріоритетні галузі, точки зростання, скільки ми вже про це говоримо. Давайте визначимося, давайте оприділимося. Не потрібно розпорошувати кошти туди, де ми будемо бачити, що для регіону воно ніякого потенціалу не принесе. І ніяких плюсів не принесе. Кошти мають направлятися в ті точки, котрі дадуть швидко оборотистість і наповнення бюджету і забезпечать надходження до бюджету швидкими темпами. І тоді ми будемо розвиватися. Сьогодні ці процеси відбуваються по одній простій причині, що ми маємо три паралельних прямих. По яких? Багато завдань сьогодні для влади, для органів місцевого самоврядування, для територіальних громад і для бізнесу. І кожен в трансформації своїй настільки затягнутий в цю процесність, що дуже рідко видається перетинатися цим прямим. Але прямі перетинаються. Чому? Тому що відбувається і цифровізація. І цифровізація і бізнесу, і виробництв, і цифровізація всіх послуг державної влади. Для того, щоб сьогодні залишатися на місці, треба бігти. І бізнесу, і владі, всім треба бігти, але давайте будемо бігти в одному напрямку, але спільно. Не паралельними прямими, а давайте частіше перетинатися. І тоді, напевне, будемо чути і мати більше повноважень, переданих на місця, для того, щоб вирішувати. Інвестор йде туди, де є дешева робоча сила, де є дешевий енергоресурс. І де оподаткування навіть, знаєте, не настільки важливе. Але оці речі, де дешева робоча сила, тому що навантаження на фонд заробітної плати, воно відіграє суттєву роль в будь-якій країні і при заході будь-якого інвестора. Тому я думаю, що ця пропозиція до закону про зайнятість мають прозвучати зміни до митного законодавства. Ну, але це моя власна думка. Має бути внесено зміни до Митного кодексу в тій частині, що малим підприємцям має бути дозволено ввезення товарів на митну територію України по фактурах. Якщо влада цього не може змінити і не може цього прийняти, то даруйте, про які РРО може йти мова на сьогоднішній день і про які закони, в яких прописано первинну документацію. Має бути змінено законодавство по тарифній політиці і має бути розділено, скажімо, я би так бачила, на дві речі. Тому що тарифи формуються не лише за рахунок НКРЕ. Тарифи – це передусім первинна документація, котра існує на місцях. Сьогодні ми не знаємо, якими мережами ми володіємо, наскільки вони зношені, де ті кошти, за котрі було замортизовано. Я би просто резюмувала, як основний меседж економічного патріотизму – це перехід від деіндустріалізації до реіндустріалізації нашої промисловості. І все, що з цим пов'язано – це зниження собівартості, підвищення конкурентоздатності нашої продукції, підвищення привабливості нашого робочого місця і разом з тим – все, що потрібно для цього в комплексі зробити, підтримка держави, підтримка місцевих органів місцевого самоврядування і, звичайно, домашня робота, яка буде виконана бізнесом для того, щоб зробити всі розрахунки і побудувати свої маркетингові, експортні стратегії при виходу на той чи інший зовнішній ринок.